господарство, вітаю всіх. Слава Україні! Героям слава! І живі Білорусь! Мене зовут Ірина Котвіцька, я співачка, композиторка, організаторка міжнародних проєктів у сфері культури. Я зробила вже шмат таких цікавих музичних проєктів. Я зробила багато музикальних проєктів в сфері культури, де зв'язувала древні традиції Білорусі, Полесія, наших територій, де між Польщею, Білорусі, Україною, там мій любимий регіон. І сьогодні я хотіла би попіти для вас ті аутентичні співи, які я записувала в експедиціях. Це обряди, ритуали жаночої магії, які і зараз існують на нашій країні. І я почну. Лідяй, как у шестя.
чула і на Україні, коли виступала на фестивалі фольклорних і на Білорусі. Шукаючи свою долю.